Hello, мене звати Оксана, я з ВМСА України і являюсь зараз президентом ВМСА України. А сама працюю в локальній організації ВМСА з Долбунова в західній частині України. Ми дуже раді бути тут зараз в таборі «Гармонія» на запрошення ВМСА Румунії. Це партнерство дуже є плідним для нас. Воно розпочалося вже давно, але цієї весни ми зустрічалися в Румунії з представниками ВМСА Сполучених Штатів Америки, ВМСА табір Дункан, і розпочали роботу над оновленням наших стандартів таборів ВМСА України. А побачити, як це все працює, тут, в Румунії, дуже-дуже корисно для нас, для наших лідерів. В таборі 20 представників від ВМСА України, це лідери і діти. І ми тут і працюємо, і відпочиваємо, набираємося досвіду, бачимо, як все організовують дуже досвідчені лідери ВМСА Румунії, бачимо різні ігри, підходи в тому, щоб діти проводили час свій корисно і весело. Дуже важливо є якраз міжкультурний обмін і взаємодія. Ми пізнаємо культури один одного, ми вчимося розмовляти, розуміти один одного, співпрацювати. Ми почули тут таку думку, що табір змінює життя учасників табору. І це правда, і це дуже круто. Тому що ВМСА змінює життя кожної дитини, яка потрапляє в табір, змінює на краще. Вчить розуміти себе, розуміти інших людей, інші культури, представників інших країн. Це дуже круто. Дякуємо за співпрацю ВМСА Румунії, ВМСА Європи. Дуже вдячні.